8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного бійця поранено на сході країни минулої доби. Зафіксовано 25 обстрілів. Ворог атакував на всіх напрямках, здебільшого на Луганському. Надвечір окупанти завдали ударів по Авдіївці, Пісках та Мар'їнці під Донецьком. На півдні вели вогонь із важких мінометів. У СІЗО чи на свободу? В Одесі суд остаточно визначився, куди вирушить директор табору «Вікторія» Петрос Саркісян. Нагадаю, унаслідок пожежі у таборі загинули три дівчинки. Раніше Саркісяна звільнили з-під варти під заставою. Це обурило батьків загиблих дітей. Що суд вирішив учора – в наступному матеріалі. Від 3 до 8 років тюрми. Стільки загрожує колишньому директорові табору «Вікторія» Петросу Саркісяну. Прокуратура підозрює його у порушенні вимог пожежної безпеки. Батьки загиблих дітей наполягають. На період слідства директор повинен перебувати під вартою. Он может влиять на свидетелей, он может влиять на потерпевших, он может влиять на экспертные учреждения, он может изготавливать и предоставлять в правоохранительные органы поддельные документы. Прокурор підкріплює підозру документами, мовляв, у таборі була несправна електропроводка, не працювала протипожежна сигналізація і наглядове відомство неодноразово попереджали про це Саркісяна. Але тим не менш у своїх звітах він незмінно вказував – табір готовий приймати дітей. Акт перевірки технічного стану від 26 травня 2017 року. Голова комісії Саркісян. Комісія вважає, що приміщення обладнання перебувають у робочому стані та безпечному експлуатації. Адвокати екс-директора у чергове запевняють, на свободі їх підзахисний не зможе впливати на слідство. Сам Саркісян журналістами не спілкується. У залі батьки загиблих дівчаток. Вони не стримують емоцій. От них залишилися якісь фрагменти. Ви говорите, я не винен. Совість треба мати, в кінці кінців. У підсумку судді виносять рішення призначити екс-директору Вікторії новий запобіжний захід. 47 днів у СІЗО без можливості внесення застави. Підозрюваного Саркісяна Петроса Витісовича затримати в залі суду та доставити в державну установу Одеська установа виконання покарання номер 21. Це рішення апеляційного суду оскарженню не підлягає. Розслідування ж причин пожежі в таборі «Вікторія» досі триває. Анастасія Старовойт, Андрій Анастасов, Ігор Михоноша. Новини телеканал «Інтер», Одеса. У містах України на протести вийшли лісники. Причина – нова стратегія реформування лісового господарства країни. Мітингувальники впевнені, документ передбачає приватизацію лісів і ліквідацію лісгоспів. Але в профільному міністерстві запевняють, це геть не так. Що це, конфлікт чи непорозуміння? Розбиралися наші журналісти. Андрій Хоманчук показує підшефну йому ділянку Дахнівського лісництва. Більше 4000 гектарів майже у межах Черкас. Людей завжди багато, тому доводиться і сміття за відпочивальниками прибирати, і стежити, щоб насадження не ламали. Але, схоже, незабаром робити це буде нікому. Нова стратегія лісового господарства передбачає лісництво поскорочувати, а самі ліси передати у тимчасове приватне користування. Дані сосні рік, як ми бачимо за спиною, сосни по 70-80 років. І потрібно не одне покоління, щоб виростити таку сосну. Приватник не буде робити тої роботи, яку ми робимо. Обурені лісники вийшли на акції в багатьох містах України. Черкаські кажуть, лісгоспи, які не будуть ліквідовані, підпорядковуватимуться лише Києву. Це буде централізація всіх наших підприємств. Всі надходження до місцевих бюджетів будуть надходити до київської казни. Чимало сіл та містечок в області живуть тільки за рахунок державних лісгоспів, тому лісників підтримали і чиновники. А депутати облради ухвалили звернення з проханням переглянути стратегію. В Ужгороді лісників непокоїть те саме. Кажуть, їм загрожують звільнення, лісгоспи закриють, і хто буде господарем лісу – невідомо. Ліквідація усіх лісгоспів і створення на їхній базі одного великого концерну. Втратиться контроль над лісами району. У селі Кам'яниця дитсадок і школу обігрівають дровами. Тут встановлені 24 групки. На вулиці -3, а діти на уроках сидять у майках. Це садочки, школи. Ми ж перейшли багато шкіл великих, ми перевели на твердопаливні котли. Тому і забезпечення дров іде з нашого держлісгоспу. Лісгосп у Кам'яниці забезпечує роботою півсотні жителів, а ще сплачує податки до місцевого бюджету. Ми поремонтували всі дороги, зробили вуличне освітлення. Вже четвертий рік у нам не поступає в місцевий бюджет. Сьогоднішній день це 407 тисяч податку, плата за ліс.
У Міністерстві аграрної політики визнають, незаконне вирубування – одна з найбільших проблем галузі. А це означає потрібні реформи. Ось тільки ні про яку ліквідацію лісництв, звільнення працівників і скорочення їхніх зарплат мова не йде. Так само, як і про приватизацію лісів. Ми пропонуємо суттєво розширити повноваження лісового агентства і розповсюдити їхню юрисдикцію на всі ліси, не тільки на державні, але жодного слова про передачу лісів в приватну власність, в концесію або в якийсь інший спосіб відхід держави від управління державним лісовим фондом в стратегії не йдеться. Жодного. Остаточно стратегія ще не затверджена, кажуть у міністерстві, і обіцяють дослухатися до пропозицій лісників і чиновників на місцях. Наталія Савченко, Станіслав Кухарчук, Марина Коваль, новини телеканал Інтер. Теплий обід у холодну погоду. До того ж, безкоштовний з рук дбайливих школярів. У столиці підлітки-волонтери взялися працювати на вуличних пунктах роздавання їжі для малозабезпечених пенсіонерів. На одному з таких побувала Ольга Клюєва. Не покидайте Україну свою одну на вік єдину. Не відлітайте, мов великі країни звідані далекі. Микола Іванович куштує волонтерський плов та розважає чергу власними патріотичними віршами. Він вірить, що настане час, коли українські пенсіонери не будуть змушені чекати благодійної роздачі їжі. А наразі, незважаючи на сніг та пронизливий вітер, черга за безкоштовними обідами вишукувалась чималенька. Гречневая каша с мясом было очень вкусно. Именно как домашняя, да? То есть не как столовая? Нет, как домашняя. Пенсіонери зізнаються, приходити за волонтерським частуванням буває соромно. Багато хто почувається ніяково. Мені немножко неудобно. Життя заставило. Бог благословив всіх цих волонтерів. Волонтери в цьому проєкті – звичайні київські школярі. 16-річна Ангеліна спробувала допомагати малозабезпеченим пенсіонерам ще на канікулах. Сподобалось. Каже, що для сучасних підлітків волонтерство в тренді. Спосіб відчути себе дорослим і потрібним. Зараз підросткам дуже важливо, щоб вони були нужными, чтобы они понимали, что они важны, что они кому-то помогают. Это нам действительно интересно, и это очень важно. Десятикласник Ярослав говорить, волонтерська робота з літніми людьми щоразу піднімає настрій. Визиває якийсь восторг, коли допомагаєш людям. Їх як-то жалко все-таки пенсіонерів, які не можуть собі або дозволити, або по стані здоров'я. І допомагаєш, вони радуються, тобі улыбку приносять. Тобто у вас від цього улучшається теж настрій? Да. Крім безкоштовної роздачі їжі, столичні благодійники організовують для пенсіонерів культурні заходи, літературні вечори, походи в музеї, заняття йогою або просто спільні прогулянки. Допомагати стареньким долати самотність у цьому проєкті вже зголосилися десятки школярів. Дуже веселий пенсіонер. Ольга Клюєва, Вадим Свиридонов, новини телеканал Інтер. У Лондоні поблизу різдвяного ярмарку злетів у повітря автомобіль. На місце одразу прибули правоохоронці та лікарі. Про потерпілих не повідомляють. Наразі у поліції з'ясовують, чи це був теракт. Минулого тижня терористи з Ісламської держави закликали своїх прибічників атакувати різдвяні ярмарки у Європі. Зокрема, у Німеччині, Франції та Британії. У США спростували чутки про відставку держсекретаря Рекса Тілерсона. Речниця Держдепартаменту країни Хізер Нойерт запевнила, ця інформація неправдива. Президент, мовляв, задоволений роботою держсекретаря і звільняти його не збирається. Нагадаю, напередодні видання «Нью-Йорк Таймс» повідомило про ймовірну відставку Рекса Тілерсона через нібито напружені стосунки з Дональдом Трампом. Натомість держсекретар працює за своїм звичним графіком. 4 грудня у нього запланований візит до Брюсселя та зустрічі з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Звідти він вирушить до Відня та Парижа. Він залишається, як я вже казала, відданим своїй роботі. І президент США дуже задоволений його службою. Пан Тілерсон і далі відвідуватиме зустрічі та відповідатиме на дзвінки. Тобто працюватиме за своїм звичним графіком. У Грузії дозволили марихуану. Конституційний суд країни скасував кримінальне покарання за її вживання. У рішенні зазначено, що людина має право самостійно обирати, як відпочивати, зокрема, і чи використовувати коноплі. Під час слухань надати переконливі докази шкідливості цього зілля так і не змогли. Наразі все. Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.